що знають тільки старші чоловіки про жінок, мудрі уроки життя. Кажуть, чоловіки з віком стають мудрішими. Особливо у питаннях жінок. Я вам скажу, справжня мудрість приходить тоді, коли вже нічого не виправиш. Коли слова застрягли в горлі, а обійми стали лише спогадом. Сьогодні ми зануримося у цей гіркий океан чоловічих прозрінь. Готові почути правду. Ту, що пахне не одеколоном, а солоним вітром втрат. Отож, поїхали. Одеса. Ранкове сонце ледь пробивається крізь серпанок над морем. Я, Матвій, колишній капітан, тепер просто пенсіонер, сидів на лавці біля морвокзалу, смакуючи ранкову каву. Аж тут підійшов старий знайомий, Льоня, власник місцевої газетки. «Матвію, старий морський вовче, є до тебе справа», – заговорив він, присівши поруч. Задумали ми нову рубрику. Що знають тільки старші чоловіки про жінок. Ти ж у нас мудрий, життя бачив. Я фиркнув. Мудрий. Скоріше, побитий штормами жіночих характерів. Але погодився. Думав, напишу щось банальне про терпіння і вміння мовчати у потрібний момент. Але Льоня хитро примружився. Ти не про поради пиши, Матвію. Ти про біль пиши. Про те, чого навчився, коли вже пізно. Оце і буде справжня мудрість. І цими словами він закинув мене у вир спогадів і зустрічей, про які я й гадки не мав. Першим, кого я вирішив розпитати за життя, став дід Семен. Колись він тягав мішки в порту, а тепер щодня приходив на Воронцовський маяк дивитися на море. У його очах я бачив ту саму тугу, що й у своєму серці, коли згадував свою Катерину. Семене, почав я обережно, що ти зрозумів про жінок за своє довге життя. Він зітхнув, не відриваючи погляду від чайок. Головне, Матвію, промовив він тихо, це слухати. Не вухами слухати, а серцем. Моя Надійка, вона ж не просила ні шуб, ні діамантів. Вона хотіла, щоб я почув її втому після роботи, її тривогу за дітей, її прості жіночі радості. А я що? Прийшов втомлений, газету в руки і мовчи. Вважав, що забезпечити – вже подвиг. А їй потрібні були мої вуха, мої обійми, моє розуміння. А я так і не навчився цього робити. Вона пішла тихо, як той корабель у тумані, а я й не помітив, що вона вже далеко. Його слова влучили мені прямо в серце. Скільки разів моя Катря намагалася мені щось сказати, а я відмахувався, зайнятий своїми капітанськими справами. Скільки її тихих, мені так сумно, я пропускав повз вуха. І тепер, коли її вже немає, я нарешті почув. Але було запізно. Наступним, до кого я звернувся, був дід Григорій. Колишній суднобудівник. Усе життя лагодив кораблі, звик у всьому бачити механізми, які потребують наладки. Мабуть, і жінок так сприймав. Григорію, а ти що скажеш про жінок? Запитав я, коли ми сиділи на лавочці у сквері біля оперного театру. Він гірко посміхнувся. Моя Ліда пішла від мене на золотому весіллі, сказав він, ніби це сталося вчора. Сказала, ти все життя намагався мене покращити, Григорію. Підігнати під свій ідеал. А я хотіла, щоб ти мене любив такою, яка є, з усіма моїми тріщинами і заклепками. Я ж як краще хотів. Критикував, вказував на недоліки, радив, як правильно робити. Думав, допомагаю. А виявилося, я її ламав. Жінка – це не корабель, який треба постійно ремонтувати. Її треба приймати такою, як є, цінувати її цілісність, а не намагатися переробити під свої стандарти. От і залишився я біля свого ідеального корабля сам, без жодної живої душі на борту. Його історія нагадала мені мої власні спроби навчити Катрю правильно готувати борщ чи логічно мислити. Я думав, що роблю її кращою, а насправді віддаляв. Діда Івана я знав як веселого балагура і великого любителя жінок у молодості. А на старості він став тихим і задумливим. Щодня приходив на кладовище до своєї покійної дружини. Іване, ти ж стільки жінок знав. Що ти про них зрозумів? Запитав я його одного разу біля могили його Оксани. Він зітхнув: о, Матвію. Молодий був, шукав спокою. Щоб жінка була тиха, слухняна, без зайвих емоцій. А Оксана моя, вона була як море перед штормом. То сміється, то плаче, то гнівається. Мені здавалося, забагато драми. А тепер я розумію. Її емоції – це і було життя.
Це означало, що вона жива, що вона відчуває, що їй не байдуже. Її шторми робили моє життя яскравим, не давали закиснути у рутині. А я хотів тихої гавані. Дурень був. Тепер у моїй гавані така тиша, що аж моторошно. Її емоційні шторми були моїми тихими гаванями, бо в них була справжня пристрасть, справжнє життя. Я згадав, як мене дратували Катрині жіночі сльози через якусь дрібницю. Як я хотів, щоб вона була логічнішою, спокійнішою. А тепер я розумів, її емоції були проявом її живої душі. А я хотів її приборкати, зробити зручною для себе. Слухаючи ці історії, я розумів, що всі вони про одне й те саме. Ми, чоловіки, часто живемо у своєму світі, у своїх правилах, і не намагаємося зрозуміти світ жінки. Ми боїмося здатися слабкими, боїмося відкрити свої почуття. Ми мовчимо, коли треба говорити, і говоримо зайве, коли краще помовчати. Ми не вміємо слухати серцем. Ми намагаємося все раціоналізувати, знайти логіку там, де її немає. Ми даруємо матеріальні речі замість емоційної близькості. Ми хочемо переробити жінку під свій ідеал замість того, щоб прийняти її у всій її неповторності. І найстрашніше, розуміння цього приходить занадто пізно. Коли вже нічого не можна змінити. Коли поруч немає тієї, кому ти нарешті готовий сказати найважливіші слова. Кому ти нарешті готовий просто помовчати поруч, тримаючи за руку. Усі ці мудрі уроки виявилися не знаннями, а гірким післясмаком втрат. Це був крик душі чоловіків, які нарешті зрозуміли, але вже нікому було сказати. Я повернувся до Льоні. «Ну що, старий?» – питає він, зібрав мудрість віків. Я мовчки поклав на стіл свої записи. Історії Семена, Григорія, Івана. І свою власну історію, яка тепер боліла не менше. Я зрозумів, що ніхто з нас так і не став справжнім знавцем жінок. Ми лише навчилися цінувати те, що втратили. Зрозуміли, що жінка – це не розгадана книга, а безмежний океан, повний непередбачуваних течій і незвіданих глибин. І єдиний спосіб не потонути в ньому – це навчитися відчувати її хвилі, довіряти її інстинктам і просто бути поруч, у будь-який шторм і у будь-який штиль. І чи навчилися ми цьому? Чи передамо цей гіркий досвід молодим? Чи зможуть вони уникнути наших помилок? На ці питання я так і не знайшов відповіді. Бо кожна жінка – це новий океан. І кожному чоловікові доведеться плисти в ньому самостійно, сподіваючись на вдачу і на власне серце. Отже, шановні глядачі, сьогодні ми почули не прості поради, а справжні чоловічі сповіді. Сповіді про те, чого ми так і не зрозуміли, поки не втратили. Чи впізнали ви себе у цих історіях? Чи змусили вони вас задуматися про ваші власні стосунки? Поділіться своїми думками в коментарях. Можливо, разом ми зможемо навчитися краще розуміти тих, хто поруч. А якщо ця розмова була для вас важливою, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал «Світло мудрості» та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні глибокі роздуми про життя і стосунки. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей!